На початку було Слово. Слово було у Бога. І Слово було Бог. А в нас сьогодні все починається з стихії спирту і вогню. А також стихії води. Доброго ранку, Україну! Доброго ранку, світ! Сьогодні я розповім вам про такий вид китайського чаю, як білий пуер. Ну і поговоримо про все, про те, помнемо ханьки, як прийнято казати в нас в Україні. Поки гріється вода у котелку, а вогонь розгоряється все дужче і дужче. Давайте поговоримо про день літнього сонцестояння, який недавно він є по всьому світу, цей день з 21 на 22 червня. Ніч влітку стає, в ці дні стає коротшою, а день найдовшим. Цей день сонцестояння або літнього сонцевороту, як називають його в язичницьких культурах, він припадає також, його називають також днем сонцевороту, літнього сонцевороту. В давнину люди поклонялися сонцю, божкам, шанували сонце як Бога. В Китаї цей день також є день літнього сонцевороту, його називають в Китаї або сонцестоянням. Так що сьогодні вже маємо, кілька днів пройшло з цього дня, і маємо на кілька секунд ніч довшу, і на кілька секунд день став коротшим. Сьогодні день буде жарким. Я з самого ранку вирушила на чаювання в Громадський парк. Дуже гарне затишне місце в нас в Тернополі. Зранку довелося ранкову пробіжку скасувати, оскільки в нас була з самого ранку повітряна тривога в зв'язку із воєнним військовим станом в Україні. Вдалині ви бачите ходу прочан. Не знаю, що це за хода така, але ніби з хоругвами церковними. Певно, не прочани, які церква. Сьогодні чаювання вирішила провести у такому тайванському стилі. Хай я забула вдома, доведеться сьогодні проводити в тайванському стилі. Заварка. Коли заварюється чай, то, так скажемо, насухо. Будемо заварювати чай в керамічному чайнику. І, як я вже сказала, поговоримо про білий чай, білий пуер, верніше. Поговоримо сьогодні про білий пуер. Юе Гуанбай. Місячне сяйво. Білий пуер, місячне сяйво. Сьогодні зранку є ранкова прохолода. Трішки прохолодно, свіжо. Але сонце піднімається поступово. І можемо бачити, що вже на нас чекає сьогоднішня літня
спека. Духота і спека. Але я вирішила в тінішку провести сьогоднішнє чаювання, почаювати, попити прекрасного чайку білого пуеру Юе Гуанбай. Китайський білий пуер – це різновид чаю, який є гібридом між білим чаєм і шен-пуером. Тобто цей чай, він має властивості як шен-пуеру, так і білого чаю одночасно. Цей чай багатий на корисні мінерали, речовини, багатий на антиоксиданти, як і білий чай. Також має властивості одночасно шен-пуеру. Він може старіти, зріти, дозрівати. Його пресують в млинці, так як само, як і пуери. Ви можете бачити, що цей пуер складається ось з таких чайних бруньок, ворсистих. І листочків темного кольору. Тобто сам колір є таким темнуватим в цих листочках. Місячним, можна сказати, колір так само є. Чому називається місячне сяйво? Тому що білий пуер збирають ще в досвіта, до того моменту, як зійде сонце. Тоді вважається, такий збір вважається чаю найкориснішим, ну, багатим на різні мікроелементи. Ще сонце встигло торкнутися кінчиків листя білого пуеру, як вже його зривають і збирають чайні збиральники. За легендою, жила-була в Китаї одна дівчина, красуня, яка подобалася усім чоловікам в Китаї. І ця красуня стала богинею чаю. В честь неї, мабуть, і цей чай назвали місячне сяйво. Білий пуер, місячне сяйво. У неї була така неземна краса, як в місяця. Технологія виготовлення білого пуеру виникла на початку 2000-х років, тобто зовсім недавно, пізніше, набагато пізніше, ніж шен-пуер і білий пуер. Збирають, потім сушать на сонці, тобто його не висушують, не просушують ні на вугіллі, ні на дровах, не прогрівають, не просушують, не просмажують, не обсмажують листя. А потім після сушки на сонці, тобто природньої сушки на сонці, цей пуер відправляють на бамбукових таких тарелях, підносиках в на склади з чаєм, там, де і він, при температурі 45 плюс 45 градусів за Цельсієм, його сушать і можуть пресувати спочатку просто бруньки білого чаю пресували, ябао називалися. Потім ті бруньки почали додавати до різних видів пуеру, шен-пуеру, шу-пуеру можна додавати, пресувати в млинці. Таким чином смак шу і шен-пуеру стає більш глибоким, більш різноманітнішим, різногранішим, смачнішим і більш вираженим. І після цього вже
Після цього ще цей білий пуер дозріває в млинцях. Ну, а наш білий пуер UA1BY я замовила розсипний на сайті DAO.UA, чайного інтернет-чайного магазину DAO.UA. Сьогодні я спробую розповісти вам про свій чайний досвід, знайомство з цим чаєм. Перший раз пив цей чай, тому я в цьому році тільки з ним познайомилася. Для початку прогріємо керамічний чайничок і піалочки гарячою водою. Власне, про температуру води. Температура води може бути як від 90-95 градусів Цельсія, так і можна заварювати як і звичайний пуер, то зрівший пресований пуер 100 градусної температури. Якщо білий пуер у вас пресований в млинцях, то можна брати воду і 100 градусної температури. Не спортить, цим ви не спортите чай. Але трішки дайте після доведення до кипіння до 100 градусів, дайте воді охолонути. І трішки можна дати їй охолонути, а тоді можна вже заварювати білий пуер. Сипаємо наш білий пуер в цей 180-мм чайничок. З кількістю заварки теж тут, якщо трішки більше кинете, ніж зазвичай, то нічого страшного. Якщо дасте трішки більше температуру води, теж на 1 градус, на кілька градусів, теж нічого страшного. Цим, кажу, чай не спортити. Він не має такої гіркоти, як терпкості, як молоді шен, шупуери. Немає терпкості. Ну, якщо переборщити з температурою заварки, з температурою води, то чай може бути гірким, чаї можуть ставати гіркими або терпкими, або кислими, в залежності від виду чаю, від смакових якостей, від ось. І тут з білим пуером ви такого не знайдете. Чай теж не варто довго перетримувати, звичайно. Краще заварювати стільки, скільки потрібно часу тримати. Це я можу поділитися з власного досвіду. От. Це прекрасний вид чаю для підходить для весни, літа та теплої осені. В теплі дні, в жаркі дні, коли жарка погода, така як сьогодні в нас, можна пити цей чай. Він є
прекрасною альтернативою шу і шен-пуерам звичайним, і шу-пуерам тим більше альтернатива, тому що шу-пуер він, його не варто пити, як ви знаєте, в спеку, в духоту. А білий чай, білий пуер, верніше, не білий чай, білий пуер, бо все ж таки білий пуер, він є, відрізняється дещо від білих чаїв. Можна пити і в жару, і в духоту. І вечором перед, але не перед, не на ніч, глядя, так кажуть, не за кілька годин до сну. Бо, як і всі пуери, він є тонізуючим чаєм. А так його п'ють і протягом дня, і зранку. Ось такого кольору він. Поки що перша заварка. Зверху сороки стрикочуть. Он вони там. Сорочки. Білобочки. Розстрикоталися. За китайською міфологією сороки – символ щастя. О, скільки в нас щастя над головою прямо літає. Суха заварка пахне квітами, персиками, абрикосами. Все прекрасно в цьому чаї, і колір, і смак, все чудово. Колір, як колір, так і смак нагадує аромат стиглих фруктів. Згадуючи своє дитинство, можу сказати, що саме моя бабуся привила мені відчуття таких внутрішнє тонке відчуття духовних цінностей, любов до духовних цінностей. Самого маличку в мене прививала моя бабуся. Можу сказати, коли ми з нею їхали в село до родичів, це село розташовано в Тернопільській області, ну і я коли йшла по дорозі в цьому селі, пам'ятаю, і
то там завжди яблуні, грушки, оті дички росли, дикі яблуні, грушки, або навіть яблуні, які мали яблучка, їх ніхто не збирав. На подвір'ях біля хатин різних людей, то по дорозі завжди, коли ті яблуки опадали, грушки опадали, стояв такий надзвичайно влітку, стояв надзвичайний аромат. Ці яблучки вони підгнивали так і або перестигали і падали на землю разом з рушками. Завжди стояв аромат по дорозі, коли йдеш, і завжди от, нюхаючи цей аромат. Який дуже нагадував, дуже так гармоніював з літньою порою року. І можна було насолоджуватися, нюхаючи, вдихаючи і нюхаючи цей аромат, можна було насолоджуватися літньою порою року. І це в мене дуже добре відклалося в пам'яті. Коли я п'ю цей чай, то цей чай по смаку і по своєму аромату нагадує мені цю літню пору року, коли я з бабусею їхав, їздував селом, йшли по дорозі, і можна було відчути аромат стиглих фруктів. Тут і абрикоси, і стиглі персики, і яблучки, і грушки. Все потроху. В цьому чаї переплилося. Ну і трошки класичного смаку пуеру. Але більше нагадує білий чай за смаком своїм. Ніж класичний шампуер. Можна сказати, що цей смак цього чаю, він нагадує мені такі епізоди теплі спогади з дитинства. Цей чай дарить літню прохолоду, свіжість серед спекотного літа, спекотні літні дні, як і зелений, як і білий чаї, як і шенпуери, варто пити цей чай. Ну, і згадуючи дитинство, згадуючи мою бабусю, також варто сьогодні, згадуючи всі ті події, які
в нас сьогодні відбуваються в світі і в Україні. Варто було б пригадати слова з Біблії, з псалмів царя Давида. Відкрию книгу псалмів, Біблію. Моя бабуся зробила багато чого доброго. Часто в дитинстві я їй задавала питання про Бога. Вона відповідала так, як вона знала, так, як вона вміла, свого власного досвіду. Ну і тим допомогла мені зацікавитися дитячою Біблією, зацікавитися Словом Божим, зацікавитися спілкуванням з Небесним Отцем, з Ісусом Христом, зацікавитися такими питаннями, звідки, власне, в чому, власне, полягає наш сенс буття людини. Зачитаю Псалом 23, Псалом Давидів, який є актуальним в наш час, як для України, так і для усього світу. У зв'язку із воєнними подіями. Господь – то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого, по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Ти передо мною трапезу зготовив. При моїх ворогах мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні життя мого, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Амінь. Бачите, який чудовий псалом. Зразу згадується. Як він пасує до сьогоднішніх днів, до сьогоднішнього чаювання. Також дякую Богові за кожний день мого життя, за сили, за здоров'я, які в мене є. Дякую Богові за сьогоднішній чай, чудовий чай, який маю можливість пити, який маю можливість насолоджуватися. Деколи буває, що дивишся, я дивлюся зараз на цю скатертину, на цей чай, і мені здається, що я раніше тут була, на цьому місці. Ну, серйозно, як в тому фільмі про Шуріка, знаєте. Чи то мені в сні приснилася отака картина, чи то просто, я не знаю, ну, мені здається, що я цей епізод раніше проживала в житті, і, можливо, і в сні. Можливо, і просто в подумках собі уявляла, як я сижу на цьому місці. І от в такій обстановці. Як я вже сказала в кінці, одну із піал
я залишу і виллю в землю, я не буду пити. Це наприкінці чаювання зроблю в пам'ять про тих людей, які сьогодні в силу тих чи інших обставин через війну в Україні і в різних гарячих точках світу не мали змоги випити чаю. П'ю в пам'ять про тих, яких вже нема на цьому світі, і в пам'ять із думкою про тих людей, які ще живі, і які ще попереду життя. Які лишилися в живі, проте не мають змоги всилити тих чи інших обставин. Ось банально грошей не вистачає в когось по різним причинам, хтось заклопотаний різними проблемами, але повірте, що я теж так думала, що от нема можливості, шкодувала там колись, там навіть не знала про такі чаї, чи навіть не думала про те, що є такі прекрасні чаї в світі. Може, просто десь шкодувала гроші, може, думала, що це дурниці, дрібниці, от таким займатися, пити чай. Повірте, це одне із моїх хобі, можна так сказати, улюблених занять, чаювання, яке допомагає мені відійти трошки від суєти, від суетності, від того шаленого ритму, темпу в житті, в якому ми зараз живемо. І повірте мені, розслабитися хоча б трошки помагає, варто. Ну, я п'ю наодинці, можна наодинці пити, а можна, звичайно, в компанії. І так що приєднуйтесь, об'єднуйтеся в спільноти, запрошуйте один одного на чаювання. Чаювання дійсно вони об'єднують, вони сприяють більш, так можна сказати, людей, люди зближуються під час чаювання, можна поспілкуватися, можна поділитися наболівшим, можна про сенс життя, буття, просто поговорити, поміняти ханьки про все та про те. Ось. Дійсно, воно того варте. Насолодитися. Ну і основна, одна із основних задач чаювання – це насолодитися смаком чаю, продегустувати смак чаю. Це один із сенс чаювання. Відкрити різногранність. Чайного смаку, аромату. Ну, така одна маленька порада, лайфхак.
як не треба робити. Не треба пити чай сильно гарячим. Це не корисно для шлунка. До речі, китайці мудрі люди, бачите, в давнину пили чай проливами, наливали в чахай, потім наливали в піали. Це все сприяє також, зокрема, і тому, що чай поступово вистигає, і його не п'ють сильно гарячим. Бо сильно гарячі страви і напої, вони шкодять для шлунка, як виявляється. І коли заварюємо чай не сильно, не кипятком, не сильно гарячою водою, ми зберігаємо корисні мінеральні речовини, вітаміни, які знаходяться в цьому чаї. І заодно чай методом проливів, якщо заварювати, п'ю сьогодні чай на тайванський манер без чахаю. На ось такій скатертині, яка називається, в Тайвані називають чебу, в Китаї просто чайне полотно, чайний коврик гарного чайного магазину Real Good Tea. Там вони продаються по 200 гривень за штуку. Зранку атракціони в парку тільки-тільки починають відкриватися люди. Ось ви бачите, прогулюється чудовий парк. Всі тернополяни його люблять. Один із останніх проливів, верніше, останній пролив я трошки довше понастоюю. Ви бачите листя в чайничку. Так, розкрилися чайні бруньки і листя. В розсипних чаїв є своя перевага над пресованими. Вони більш, вони заварюються швидше. Також цей поступово чай розкривається і стає схожим його смак на медовий смак, на смакового меду, як і в білих чаях. Тобто цьому розсипному чаю Юе Гуанбай, чаю місячне сяйво, вже 3 роки. І ось остання заварка вже, певно, вона не така буде, бачите, і вона вже втрачає поступово і аромат, і колір навіть
виварюється і стає звичайною водою. Стає звичайною останні проливи солодкуваті на смак. Моя піала в пам'ять про тих, сьогодні немає змоги випити чай. З думкою про тих людей. Хай життя зміниться в тих, які сьогодні живі. Мир Божий наповнить їхнє серце, як і наші серця з вами. І всім нам бажаю перемін на краще. Кращу сторону Божих змін в нашому житті. І голуби, дикі голуби, яких ви зараз тільки що почули, вони зі мною згідні. Із всіма людьми, які дивляться мене зараз, не прощаюся. Кажу до побачення, до нових зустрічей в ефірі.